Парламент підтримав звернення до Вселенського патріарха Варфоломія про автокефалію Української православної церкви. Генпрокуратура готує подання до Верховної Ради про зняття недоторканності з 5 народних депутатів. Київрада проголосувала на користь історичного скарбу. На Поштовій площі в Києві таки з'явиться музей. Ці та інші важливі новини зараз у випуску. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Двох українських солдатів поранено на сході країни минулої доби. Вже від початку нинішньої в нашому війську один поранений, повідомили у штабі. Окупанти напередодні атакували українські позиції 50 разів. На багатьох ділянках ворог надалі застосовує міномети. На Донецькому напрямі уздовж усієї лінії розмежування бойовики стріляють з гранатометів та кулеметів. Мінометний вогонь окупанти відкривали по захисниках Новотроїцького, Миколаївки, шахти Бутівка та Пісків. На Луганському напрямі постійними точками ворожих провокацій залишаються Новоолександрівка, Попасна і населені пункти на Світлодарській дузі. Лева частка ворожих обстрілів припадає на райони поблизу Донецька і Приморські рубежі. Утім, навіть на відносно спокійних ділянках фронту на півночі зони АТО режиму тиші бойовики не дотримують. Поблизу Кримського і Трьохізбинки щоденні ворожі провокації – звична справа. З передової репортаж Ігоря Левенка. Луганщина, передова в районі села Трьохізбинка. Наші бійці спостерігають за супротивником. З того боку час від часу чути, як працює ворожий кулемет. Усе, що відбувається по той бік, кожен обстріл ворога, наші бійці фіксують у зошиті. Половина сторінок вже списана. Солдати кажуть, раніше такого зошита вистачало на півмісяця, а після Великодня хіба що на тиждень. Окупанти надто активізувалися. Поїхала така машина, де що розгружали, стрільба, от сектор номер 1, слышна стрільба, вспышок не видно. Стріляли з автоматів і БТРів. Все списано. Да, ну це вже вторая. Одну вже віддали. В основному працюють по ночам. В основному. А що? Дашка, танчики, пару раз Беха стріляла. СПГ стріляла. Максим буває, працює. Та військові застерігають. Системи у ворожих обстрілах жодної немає. Бойовики відкрити вогонь можуть будь-якої миті. З усього арсеналу, що в них є. Тож наші солдати пересуваються тільки в окопах і намагаються без крайньої потреби не виходити з укриттів. Дуже часто стріляють. От вони можуть постріляти в 9 утра, потім в 2-3 дня, отак от, потім в 5 і тупо цілу ніч. Бійці спостерігають за супротивником. Кажуть, той особливо й не ховається. Сьогодні кілька вантажівок бойовикам підвезли боєприпаси. Хлопці бачили, як ворог вивантажив ящики з мінами та набоями. Доповіли керівництву, та вшкварити по найманцях з кулемета наказу не було. Міг постраждати мирний люд, яким бойовики прикриваються. Та боїться за мирних же в основному, переживаємо. Як вони потім до цього віднесуться. Їм і так зараз не сладко живеться. Пресофіцерка механізованої бригади каже, проти їхнього підрозділу працюють танки, заборонені міномети та артилерія. А надто в районі Кримського. Там під час вогневих ударів ворог себе не обмежує. Така ситуація і на всій лінії фронту. Тобто бойові машини, танки, 120-й калібр, 82-й калібр. І ще більшого посилення вогневої активності ворога традиційно наші військові очікують у період травневих свят. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Ситуація довкола Донецької фільтрувальної станції інсценована ватажками окупаційних адміністрацій, так заявили у штабі АТО. Українська сторона готова надати всі гарантії безпеки для відновлення роботи станції та закликала міжнародні організації сприяти у вирішенні проблеми, інакше це спровокує гуманітарні наслідки для кількох сотень тисяч мешканців регіону. Нагадаю, роботу на об'єкті зупинили напередодні через обстріл бойовиками автобуса з працівниками станції. Було поранено 5 людей. І на ситуацію довкола Донецької фільтрувальної відреагували навіть у Білому домі. Держдеп закликав обидві сторони відвести війська від станції. Водночас Вашингтон наголосив, що саме Росія відповідальна за погіршення гуманітарної ситуації на сході України.
Верховна Рада підтримала церковне звернення Порошенка. Сьогодні з парламентської трибуни президент звернувся до нардепів. Він попросив підтримати постанову щодо звернення до Вселенського патріарха Варфоломія про надання Томосу про автокефалію Православної церкви в Україні. Головування викликало в залі бурхливу дискусію. Подробиці у матеріалі Олександра Васильченка. Ще зранку у Раді приготувалися до візиту президента. Згодом спікер парламенту звернувся до депутатів з проханням внести до порядку денного постанову про звернення президента до Вселенського патріарха Варфоломія. Прошу проголосувати і прошу підтримати. 240 за, рішення прийняте. Після голосування у сесійній залі з'явився президент Порошенко. Він звернувся до нардепів. Поява визнаної єдиної помісної церкви жодним чином не означатиме порушення конституційного принципу свободи совісті. Єдина православна помісна церква не стане державною. І всі віруючі мають і матимуть право вільно обирати собі як конкретний храм, так і конкретну церковну юрисдикцію. І хто захоче залишитися в тій церкві, яка збереже єдність російською православною церквою, теж зберігають за собою це гарантоване право власного вибору. Діалоги про створення автокефальної церкви тривають уже кілька років. Ще у 2016-му Рада ухвалила звернення до Вселенського патріарха із проханням надати такий статус православній церкві в Україні. Сьогоднішнім зверненням ми можемо наблизити той історичний день, коли може бути проголошення створення єдиної помісної Української православної церкви. Дискусія про голосування стосовно звернення до патріарха викликала бурхливу реакцію у залі. Проти виступили опозиційний блок і Відродження, усі інші фракції підтримали. Погляди нардепів розійшлися, опозиційні сили заблокували трибуну. Наша позиція, що держава не повинна втручатись в релігійне питання. Все це повинно вирішуватись керівниками релігійних установ і мирянами. А політики мають право приймати участь в цьому процесі тільки як рядовий прихожан. Я вважаю, що Верховна Рада повинна виконати свій обов'язок із захисту інтересів України і підтримати постанову про звернення президента України до Вселенського патріарха, що є незамінним також кроком для виникнення незалежної Української православної церкви. Після дискусії депутати перейшли до голосування. Звернення президента до Вселенського патріарха Варфоломія про надання Томосу про автокефалію Православної церкви в Україні підтримали 268 народних обранців. Дозвольте мені цей дух передати в телефонній розмові з Вселенським патріархом, який відбудеться прямо зараз. І ми на сьогоднішній день доведемо позицію парламента, позицію президента, позицію народу і позицію українських ієрархів церковних. Дякую вам. Олександр Васильченко, Катерина Лисенко, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. Генеральна прокуратура готує подання до Верховної Ради про зняття недоторканності з 5 народних депутатів. Про це у Дніпрі заявив генеральний прокурор Юрій Луценко. За його словами, відповідні документи наразі на останньому етапі перевірки. Уже найближчим часом їх передадуть до парламенту. Імена народних обранців, яких ГПУ хоче позбавити недоторканності, Юрій Луценко не назвав. Я, як завжди, оголошую лише після підписання таких документів. Зараз документи, з моєї точки зору, достатні, але юридичне управління Генеральної прокуратури мають дати свій висновок, можливо, внести технічні поправки в сам текст. До школи по-новому. Із 1 вересня першокласники підуть на навчання вже за новим територіальним принципом, а конкретніше за місцем проживання. Так передбачає реформа української шкільної освіти. Утім, у Черкасах учителі та батьки учнів першої міської гімназії виступили проти таких нововведень. Чому? Станіслав Кухарчук розкаже докладніше. What is your favorite subject and why do you like it? My favorite subject is math because it's very interesting. Такі уроки англійської п'ятикласників першої міської гімназії, на відміну від звичайної школи, 4 рази на тиждень. Тут практикують поглиблене вивчення іноземних мов. Марія англійську знає на розмовному рівні, але хоче опанувати не лише її. Так, я вже вивчаю німецьку мову з 5 класу та китайську мову. Ще я хочу вивчати по суботам додатково іспанську мову.
Відрізняється перша гімназія і методами навчання. Охочих навчатися тут чимало, каже викладач Юлія Паїс. Дітей відбирають за знаннями. Усі проходять суворий конкурс. Іноді по 4-5 претендентів на місце. Для того, щоб прийти до нас, вони повинні вже знати було, що була співбесіда, і вони мали знати якусь базу. З нуля в нас не було, тому що вони вже читали. Та з 1 вересня гімназія стане звичайною школою. Так прописано у освітній реформі. Дітей набиратимуть вже не за знаннями, а за місцем проживання. Директор у розпачі. Заклад розрахований на 670 учнів, а охочих значно більше. Уже зараз деякі батьки майбутніх першачків правдами і неправдами прописуються у центрі, аби тільки діти потрапили до школи. Нам оптимально два класи. А нам пропонують зараз, кажуть, наберіть 3-4. 3-4 – це будуть великі зразу в нас. Практично ми через рік переходимо в другу зміну. Реформою обурені й батьки нинішніх учнів, кажуть, нововведення вдарять і по навчальній програмі, яка стане однаковою для всіх шкіл. Переконані, з 1 вересня про поглиблене вивчення іноземних мов можна буде забути. Ми не проти реформи, ми проти того, щоб нам нав'язували якусь іншу думку, ніж ту, яку маємо ми. Ми хочемо зберегти гімназію, зберегти вивчення іноземних мов. У Черкаському управлінні освіти заспокоюють. Реформа буде впроваджуватися поступово. Нинішні учні вчитимуться за старою програмою, а першачки вже за уніфікованою. Та й гімназія залишиться. Будуть школи першого-другого рівня, тобто це буде початкова школа, потім з 5 по 9, перший, четвертий клас, з 5 по 9 клас. Це буде всі школи будуть гімназіями, абсолютно всі школи України. І 10, 11, 12 клас – це всі школи України будуть ліцеями. Але батьки учнів першої гімназії вже збирають підписи під зверненням до міськвлади, аби місцеві депутати хоча б урізали округ, з якого набиратимуть першачків. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Небезпечні мережі. У Чернівцях почастішили випадки мародерства. Мисливці за легкою наживою крадуть каналізаційні кришки. Та якщо раніше металеві люки цупили у віддалених районах, то нещодавно під їхній приціл потрапила шахта прямісінько біля міського парку. Як реагують на це комунальники та куди радять звертатися, розбиралися наші журналісти. Гілки, цегла, мішки зі сміттям – це не мистецька інсталяція. Так у Чернівцях маскують відкриті каналізаційні колодязі. Ось через цей, приміром, що на вулиці Сторожинецькій ледь не сталася біда. В шахту впала Галина Куцик. Каже, дивом вціліла. Я руки отак розставила і стрималася. І дівчата були біля мене, і мене підняли звідти. А якщо би сама, то, звісно, було б тяжче. Бо звідти я би не могла би витягнутися. Відкритих каналізаційних колодязів по місту чимало. І не лише у віддалених та погано освітлюваних районах. Ось уже майже рік без люка ця шахта. Прямісінько біля центрального парку відпочинку. Дитина може бігти, зашпотитись, впасти туди, а потім, я не знаю, там ж глибоко доволі таки. Може, не дай Господь, вбитися. Люди кажуть, самі засипають відкриті колодязі непотребом та згадують чиновників. Передайте, за шию треба брати директора. Берете директора, ми його. І лише найактивніші дзвонять у поліцію. Правоохоронці підтверджують, за викликом приїжджають, випадки фіксують, скарги передають по інстанціях. Якщо це відсутній люк взагалі, повідомляємо для швидкого реагування в телефонному режимі на диспетчерів водоканалу. Якщо це люк, який впливає на безпеку дорожнього руху, але він є в наявності, видаємо відповідні вимоги, приписи поліції на усунення цих недоліків. А от міськраді відхрещується, мовляв, повертати зниклі люки мають ті, на чиєму балансі вони перебувають. Якщо це люки тепломережі, значить тепломережа, водоканал, міськшеп, зв'язківці мають так само люки. Тобто на чиєму балансі знаходяться вони, або хто несе відповідальність за обслуговування, то вони мають за цим дивитися. Куди зникають люки? Найчастіше їх крадуть, аби здати на металобрухт. Ось один з таких пунктів. Приймач запевняє, металеві кришки не беруть, бо то кримінальна відповідальність. Та показати територію на камеру відмовляється. У нас такого немає взагалі. Ви можете навіть обійти по купи 10 разів, все одно не знайдете таке у нас. Ні люків, ні залізної дороги, нічого. Доброго дня. Ми це знаємо. Найкращий вихід – встановлення пластикових люків, але це задоволення не з дешевих. Один коштує щонайменше 2500 гривень, а в міста на заміну усіх кришок грошей наразі немає. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці.
За збереження історичної спадщини проголосували сьогодні у Київраді. Проект музею на Поштовій площі прийняли у першому читанні. Нагадаю, на Подолі, це в прибережному районі столиці, вже третій рік тривають розкопки стародавньої вулиці часів Київської Русі. Тему продовжить Катерина Сривкова. Ось дивіться набір тих знаменитих княжих печаток, які ми знайшли на Поштовій площі. Ці знахідки далеко не поодинокі. Скільки артефактів ще й досі лежать у землі і яку вони мають цінність, учені можуть лише припустити. Наразі ж розкопки заморожені. Тисячі знахідок. Коли ми виймаємо із землі, наприклад, ці стрілки, його треба почистити, його треба помити. Більше того, треба законсервувати. Консервацію артефактів мають проводити у спеціальних лабораторіях, яких наразі в Україні немає. Археологи кажуть, після консервації цінні знахідки варто повернути на свої місця, бо це допоможе відтворити автентичну картину давньої вулиці часів Київської Русі. Музеї на місці розкопок сьогодні стають таким місцем. Кожен, хто прийде в цей музей, може побачити об'єктивну історію. Тобто, як стояв цей будинок, як проходила вулиця. Як виглядала берегова лінія? Історики провели дослідження, аби довести, що територія сучасної Поштової площі дійсно має стосунок до подій Хрещення Русі. Це карта-план Подолу підполковника Ушакова 1695 року. Тут позначені території, що згадуються у літописних та історичних свідченнях Хрещення. А це ті самі місця, спроєктовані на сучасну карту. За думкою прихильників цієї теорії, сучасна Поштова площа – це давнє сакральне місце. Здесь була такая затока Почайны, такое более тихое место напротив Рождественской церкви. И поэтому, по мнению историков, именно здесь, вот в эту тихую воду, могли заходить киевляне. Активисты наголошают, музей має бути на историчному місці. Вот эту древнюю улицу, ну, ее не имеет смысл переносить куда-то в другое место города, потому что она важна именно здесь, она аутентична именно здесь. Проект музею ухвалили у першому читанні одноголосно. За голосуванням стежили понад 150 небайдужих. Мені дуже важливо, щоб історія Києва була збережена, тому що ми повинні берегти наше місто. Це перемога, і ми довго йшли до цього. Це був тільки перший крок. Проект, що будуть допрацьовувати. За словами столичних депутатів, спершу необхідно укріпити підземелля, налагодити відведення ґрунтових вод та створити спеціальну лабораторію для консервації артефактів. І тільки після цього говоритимуть про створення музею. Катерина Сирокова, Андрій Ярковий, Вадим Свиридонов, Василь Миновщиков. Новини, телеканал Інтер. 180 призовників сьогодні вирушили зі столиці служити у лавах Нацгвардії та Державної прикордонної служби України. Усього з Києва та області мають призвати понад 560 майбутніх солдатів. Чи багато зараз тих, хто намагається уникнути призову, та скільки повісток потрібно надіслати, аби виконати план? Деталі розкаже Магда Кривов'яз. Варто лише набрати у пошуку в інтернеті, як ухилитися від призову в Україні, і одразу натрапимо на десятки порад. Найпростіше просто набрати повістку, утім є і більш радикальні способи. Наприклад, дати хабара, виїхати за кордон або ж одружитися на вагітній або багатодітній жінці. Андрій з тих, хто жодним таким способом не скористався. Мені 23, закінчив академію вищого образування юридичне, антикорупційна діяльність. Закінчив, отримав повістку, не став косити, і от буду пограничником. Сьогодні він разом із іншими хлопцями починає свою службу. Всі вони вважають своїм обов'язком пройти військову підготовку. Служба в армії, закалка чоловіча, мужський колектив, мужчиною можна стати. Захищати людей і народ, обороняти своїх близьких та рідних. Армія робить із юноші мужчину. Прийшла повістка, я з'явився до військкомату. Мені як юристу це знадобиться в майбутньому, для прокурорської служби, наприклад. Хлопці не приховують, чимало їхніх знайомих ухиляється від призову. Найпоширеніші методи? Ну, тікати десь на дачу, місяць перечекати і все. Це рішення кожного. Це їх діло. Хочуть вони уклонятися, їх піймають, не хочуть вони прийдуть. Кожен кузнець, власне, щастя чи діло, я не знаю, життя. Тому кожен вирішує, що йому потрібно. Скільки усього намагаються уникнути служби цьогоріч, стане відомо лише по завершенні призову, тобто у кінці травня. Щоправда, повісток розсилають майже у 60 разів більше, ніж потрібно.
У нас 33 тисячі є оповіщено, от, з них призиваємо 563. Тобто у нас є з чого вибирати, і тому не треба цього боятися. Якщо людина категорично відмовляється, зрозуміло, такий з нього буде і солдат. Проводить засідання призовної комісії, по кожному призовнику індивідуально приймається рішення, от, враховуючи його і морально-психологічний стан, і стан здоров'я. В минулому році, аби призвати юнаків до лав Збройних сил України, військові разом із поліцією проводили рейди. Вони пройшли у Львові, Києві та Харкові. Документи у хлопців призовного віку перевіряли на вулиці та ходили по квартирах. Однак цьогоріч, військовий комісар каже, чинити так не збираються. Щоправда, 40 кримінальних проваджень проти ухильників вже відкрито. Магда Крайов'яз, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Газотранспортна система України коштує 327,9 мільярда гривень. Це приблизно 12 мільярдів 260 мільйонів доларів. Устільки її оцінив «Нафтогаз». Як повідомив у лютому віце-прем'єр-міністр Володимир Кістіон, українською ГТС зацікавилися 7 компаній. Про своє бажання спільно управляти українською трубою заявили, зокрема, представники Бельгії, Франції, Голландії, Італії та Німеччини. Експорт українських товарів тільки за перших 2 місяці цього року зріс на 1 мільярд 100 мільйонів доларів. Про це повідомило Міністерство економічного розвитку і торгівлі України. Найбільше зріс експорт до країн Європейського Союзу, Сингапуру, Білорусі, Туреччини, Молдови та Іраку, йдеться у повідомленні. У Вірменії тривають протести. В Єревані демонстранти заблокували одну з урядових будівель. Поліція пообіцяла застосувати зброю, якщо виникне загроза нападу на органи державної влади. За минулу добу було затримано понад 80 осіб, у тому числі лідера опозиційного руху Нікола Пашиняна, якого пізніше відпустили з огляду на депутатську недоторканність. Ще 30 осіб звільнили, склавши на них протоколи. У місті Гюмрі зачинили навчальні заклади, аби студентів і школярів не агітували виходити на демонстрації. Вірменська опозиція виступила проти призначення прем'єром колишнього президента країни Сержа Сарксяна. І про інші події у світі дивіться далі у нашому огляді. У французькій Тулузі тривають заворушення. Сьогодні проти ночі у місті спалили 11 автівок та кількадесят сміттєвих контейнерів. Поліція затримала 2 осіб. Загалом від початку протестів у Тулузі до відділків потрапили вже 20 людей. Одного з учасників сутичок напередодні суд заарештував на 6 місяців. Він поцілив камінням у поліцейську автівку. Протести у місті спалахнули у неділю ввечері. Причина – самогубство затриманого у в'язниці СЕС під Тулузою. Мітингувальники не вірять, що чоловік самостійно вкоротив собі віко. У полоні темряви опинився Пуерто-Ріко. Острів знеструмило. Без електропостачання залишилося 3,5 мільйонів жителів, майже все населення. Причина такого масштабного відімкнення наразі невідомо. Утім, щоб залагодити проблему, знадобиться щонайменше доба. Востаннє Пуерто-Ріко залишалося без світла торік через руйнівний ураган Марія. Деякі регіони на острові й досі не впоралися із наслідками стихійного лиха. 2 людей загинуло, понад 20 травмовані внаслідок землетрусу магнітудою 4 на індонезійському острові Ява. Епіцентр стихійного лиха припав на центральну частину острова – район Беньяр-Негара. Десятки будинків перетворилися на гори уламків, зачепило й, зокрема, кілька шкіл та мечеть. 2 тисячі місцевих жителів довелося евакуювати до тимчасових притулків. Рятувальники й досі проводять пошукові роботи, тому кількість жертв може збільшитися. Вона посадила літак, після відмови двигуна і врятувала 149 пасажирів. У США з'явилася нова героїня. Її звати Темі Джо Шульц. І саме вона була за штурвалом того сумнозвісного лайнера, який у вівторок виконував рейс з Нью-Йорка в Даллас та через фатальну несправність здійснив аварійне приземлення у Філадельфії. Одній жінці врятуватися тоді не вдалося. Її засмоктало в ілюмінатор, розтрощений уламками двигуна. Очевидці кажуть, після приземлення Шульц особисто поговорила та заспокоїла кожного пасажира. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиці», як завжди, готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я прощаюся до завтрашнього ранку. На все добре.